Привіт, наші любі лікарі. Це Юлія Саніна, гурт «Хардкіс». Хочу висловити вам від нашого гурту подяку за все те, що ви зараз робите, за те, що ви рятуєте життя, ви знаходитеся на роботі і рятуєте Україну, українських людей, українських дітей. Ми вам дуже сильно вдячні. Звичайно, хочеться вже зустрітися на концертах і очі в очі вам говорити це і дякувати. Ми будемо це робити після нашої перемоги. Дякувати вам, дякувати нашим воїнам, дякувати лікарям, усім, хто зараз допомагає і рятує Україну. Для вас наші пісні, вони зараз зовсім поміняли своє суть і значення, і слова. Немає ні костюмів, ні концертних залів, ні можливості, але є пісня, є душа, є слова і наша енергія вам. Стань зі мною в білий танець, стань. Чорний колір – то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль. Там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль. У синіх моїх очах буду тінюти світанком, будь в моїх стінах мальви зацвітуть. І згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаля. Журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль. І немає нікого, крім нас, зупиняється в ці хвилини час. І спогад той живе, не наче птах, у синіх моїх очах. Слава Україні! Дякуємо вам!